тепер детальніше борщовий набір. Бурячок медвінський, двох форм, видів, бачите, такий продовговостий і кругленький. Так, цибулька, капусточка, картопля, морква і фасолька. Це все майже безкоштовно зі свого городу. Ну що, поїхали? Так, раз, два. Морква і цибулька для зажарки готові. Тут у нас м'ясний бульйончик. Закидаємо картоплю. А також фасоль. Фасольку. Так, закидаємо ще різаний бурячок. Солонкой. Бульйончик. Зараз покажу. О, пара. Тут усе пересмажується. Це заправка борщова. Заправка борщова, так. Обов'язково солимо. Добавляємо лавровий листочок. Перчик і обов'язково я додаю трошечки цукру. Додаємо томатну пасту. А далі ми розбавляємо томатну пасту з водою. В принципі, кожен як хоче це робить. Хтось додає прямо в зажарку, хтось прямо в кастрюлю. Кількість пасти саме регулює, як хто хоче. Отак. І виливаємо з водичкою томатну пасту от прямо сюди в сковорідку. Перемішуємо і протушуємо на маленькому вогні. Це і є наша томатна заправка для борщу. Зараз будемо вкидати капусту у наш бульйончик. Наша заправка готова, добре протушилася, і ми виливаємо її у каструльку. Трішки знімемо. Опа. Так, борщик кипить, і за 5 хвилин до завершення ми додаємо чесничок. Видавлюємо через чесникодавку. І ось результат. Справжній український борщик. Найсмачніший борщик вчорашній. Так що хай настоюється, будемо їсти завтра. І ось який він смачненький зі сметанкою. Зараз будемо їсти. Всім смачного!